відповідно до висновків бак-лабораторії, санепідстанції, причиною масового інфікування дітей став стафілококк ауреус. Джерело інфікування встановлюється працівниками санепідслужби та правоохоронними органами. Хворі 8 числа в гарному стані виписані додому і роз'їхались по місцю проживання. Телефонували батьки до нас для того, щоб знати дійсно збудника, то завідувач інфекційного відділення розказав, пояснив для подальшого їх обстеження вже по місцю проживання.